Народний депутат України Володимир Пехов не забуває своїх виборців і систематично працює в окрузі. За підтримки народного обранця здійснюється благоустрій міст та сіл, будуються дитячі ігрові та спортивні майданчики, розбудовуються православні храми. За це йому дякують жителі округу. Думаю, що мене підтримують всі жителі нашого села та й нашого району, на теренах якого він дуже багато всього зробив. Мабуть, всіх наших діток скласти ручки, то не хватить пальчиків, скільки він добрих справ зробив на нашому районі. Особливо в нашій сільській громаді Рудні-Бистрянські. Йому тільки здоров'я, вдачі. Я знаю багато своїх колег, навіть дошкільників, які говорять, що таку людину з району ми просто так не відпустимо. Про великий вклад Володимира Пехова у духовний розвиток Полісся говорять не лише мешканці округу, всієї Житомирщини, а й священнослужителі. Мені приємно, що недавно і раніше допомагав. Народний депутат Володимир Анатолійович допомагав церквям, допомагав і чиновники, требники, священники він подарував, я щиро подяку йому приношу. Налойчик недавно подарував, це Вовруч, Кафедральний собор. Ну, це говорить, що він християнин, і дай Боже, щоб люди цими добрими справами вони будуть себе преображати, і молоде покоління буде бачити їхні добрі справи. А ті добрі справи, особливо для церкви, якщо хтось робить, написано, що Господь сторіцею їм поверне, і в цьому світі, ну, і в тому, Христос, наприклад, говорить, навіть хтось стакан холодної води комусь подати, то отримує нагороду від Бога. Тим більше, якщо якісь більші такі справи добрі творяться. Що я дуже дякую всім, хто допомагає Святій Церкві і призиваю на їх Боже благословення.